Ви особисто який сценарій і якої думки притримуєтесь? Звільнення будь-якою ціною, аби родичі нарешті обійняли і побачили вдома бранців Кремля, своїх рідних? Чи все ж таки треба тут якось дипломатично працювати і знаходити консенсус? Ніякої дипломатії в тому, щоб залишати наших в'язнів в російських в'язницях, нема. Ніякої моралі, ніякої логіки не існує. Ми всі маємо вітати звільнення наших полонених. І це не стосується лише родин. Це стосується й солдатів на фронті, які теж хочуть знати, що їх звільнять, якщо, не дай Боже, вони потраплять в полон. Це стосується інших наших людей, екіпажі кораблів, яких захопили, які там зараз перебувають, виходять в море. Це стосується сотень тисяч тих наших заручників, які лишилися на окупованих частинах Донбасу, в Криму. До речі, що для них це теж важливо. Для кожного українця, насправді, повернення нашого бранця – це теж важливо. Не треба сталінщини, не треба казати, що хтось є зрадником через те, що він потрапив у полон.